Доброго ранку, діти! Як я рада вас бачити! У нас сьогодні цікаве заняття з природного довкілля. Діти, давайте згадаємо, які у нас є пори року. Скільки їх? Правильно, їх 4. Зима, весна, літо і осінь. Кожна пора року має свої особливості. Зима – це холодна пора року. Що відбувається взимку? Правильно, випадає сніг, стає холодно, люди носять теплий одяг, молодці. Весна – це пора, коли все прокидається від зимового сну. Як змінюється природа навесні? Вірно, починають цвісти квіти, з'являються листочки на деревах. Літо – це тепла пора року. Що ми робимо влітку? Так, ми відпочиваємо, купаємось в річці, їмо багато фруктів і ягід. Осінь – це пора, коли природа готується до зими. Як змінюється природа восени? Листя на деревах стає різнокольоровим і починає опадати. Осінь – це дуже красива пора року. В осені 3 місяці – вересень, жовтень і листопад. Вересень – це перший місяць осені. У вересні діти повертаються до садочку і школи після літніх канікул. Що відбувається в вересні? Так, листя на деревах починає змінювати свій колір на жовтий, червоний, помаранчевий. Жовтень – другий місяць осені. У жовтні часто бувають дощі, стає холодніше і дерева поступово втрачають своє листя. Листопад – третій місяць осені. У листопаді майже всі дерева вже без листя. І ми готуємось до приходу зими. Сьогодні ми з вами будемо детально говорити про перший місяць осені – вересень. Давайте подивимось, як змінюється природа у цей час. Що ви помічаєте на вулиці з приходом вересня? Правильно, діти, листя на деревах починає змінювати колір на жовтий, червоний, помаранчевий. Стає трохи прохолодніше, особливо вранці та ввечері, а ще часто йде дощ. Тому ми одягаємо тепліший одяг і беремо з собою парасольки. Діти, а які фрукти досягають у вересні? Так, вірно, у вересні достигають багато смачних і корисних фруктів. Яблука – це справжній символ осені. Вони бувають різних сортів – червоні, зелені, жовті. Також достигають груші. Вони такі солодкі і такі соковиті. А ще не забуваємо про виноград, який ми можемо їсти свіжим або робити з нього сік. Ось чому вересень такий багатий і щедрий місяць.
Діти, а як ви думаєте, чому листя змінює колір і опадає восени? Так, ви праві. Листя змінює колір і опадає, тому що дерева готуються до зими. Вони засипають поживні речовини і відпочивають. Давайте зараз подумаємо, як ще змінюється природа восени. Що відбувається з тваринками? Дійсно, деякі тварини, такі як і білочки, накопичують горіхи та іншу їжу, щоб було що їсти взимку. Птахи, наприклад, лелеки й журавлі, відлітають у теплі краї, де буде тепло і де вони знайдуть багато їжі. Отже, діти, давайте згадаємо, про що ми сьогодні говорили. Правильно, ми говорили, що у вересні листя змінює свій колір. Стає прохолодніше, дні стають коротші, а ночі довші, а також тварини готуються до зими. Діти, ви сьогодні були дуже активні і уважні. Дякую вам за ваші чудові відповіді і за вашу цікавість до природи. До нових зустрічей, діти!